Цьогоріч Україна вдруге відзначила День української державності. З нагоди свята у Сваляві відбулася урочиста передача автомобілів для наших захисників. 10 автівок підвищеної прохідності відправляться на східні позиції. Передали 10 автомобілів для виконання бойових задач. Один із автомобілів вже доставлено в Дніпро, який сьогодні передав мій заступник. Автомобілі – це те, що наразі найбільше потребують захисники. Тому спільно з волонтерами та небайдужими підприємцями Мукачівського району, громадської організації «Допоможи Україні сьогодні» та районним центром комплектування та соціальної підтримки для ефективного виконання бойових завдань та ще більшої мобільності бійців передали автомобілі. Другі автомобілі зараз будуть розподіляти по частинам. Дуже велике дякую нашим всім волонтерам, підприємцям, всім, хто долучився до даної акції, і разом до перемоги. В рамках відправлення вантажу до наших бійців поїдуть 3 автомобіля швидкої допомоги, 2 кросовера Нісан, одноколісний тягач для перевезення вантажу, 1 мікроавтобус Mercedes-Benz Sprinter, фургон Opel та машина Ford для евакуації поранених. Усі автівки в ідеальному стані та стануть в нагоді військовослужбовцям під час захисту держави. Крім передачі автомобілів з нагоди Дня Державності, керівництвом Мукачівського району було нагороджено осіб, що роблять свій вагомий внесок у наближення перемоги. Мукачівської районної військової адміністрації нагороджується начальник автомобільно-експлуатаційного відділу Василь Русин. Кожного дня українці спільними зусиллями наближають таку омріяну перемогу.